Хмельницькому відспівує 33-річного солдата штурмової бригади Дмитра Хрипка, якого вдома чекали рідні та друзі, розповідає його товариш Андрій. Він дзвонив до мене, по-моєму, 15-го числа, сказав, що він вийшов, не буду казати звідки, все добре, все хорошо. Я йому пообід сказав, що, Дімончик, ми те чекаємо тільки з перемогою, але, на жаль, сталося трошки по-іншому. Покою, Господи, душу спочивого раба Твого, славу Твій Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вікторія розповідає, цього літа познайомилася з Дмитром та його дружиною. Каже, він був гарним батьком для своєї маленької доньки та добрим чоловіком для своєї дружини. Кожна би жінка мріяла би про такого чоловіка, от чесно вам скажу. Ми вчора, як дізналися, і ночі не спали, да, і тиск піднявся. І... Сусідки загиблого Лілія і Дарина кажуть, знали загиблого з дитинства, бо з малку мешкали в одному будинку і продовжували жити там уже дорослими зі своїми дітьми. Дарина розповідає, свою 4-річну доньку Сашу Дмитро дуже любив. Коли останній раз бачила Діму, ми грались на площадці з Сашенькою, і Саша каже, хочу, щоб тато мене попідкидав. І я йду на роботу зранку. Бачу, на площадці нікого немає, один Діма, і підкидає цю Сашу до гори. Це останній раз, коли його бачила живим. Сусідка Лілія згадує мрію доньки Дмитра. Вона пішла в садочок, її вихователька, у них там було завдання про дитячі мрії. І кожен загадував свої мрії. І питають Сашу, каже, Сашенька, яка в тебе мрія? Вона каже, я хочу, щоб прийшов мій папа, тато. І каже, а де ж він? Мама обманює мене, каже, що він відряджений, бо він їздив посуточно. А я знаю, що він на війні. Як дитині, яка розуміє в 5 років, пояснити, де її тато? Як підібрати слова? Із її слів, в Дмитра, який працював водієм-експедитором, залишились, окрім доньки і дружини, батьки і сестра. Сусідка пригадує, як дружина після місяця військових навчань чоловіка ще збирала йому на війну необхідні речі. Наш батько воює, вона питалася, де краще зібрати, де краще купити. Вона його ще не зібрала. Проводжали Дмитра в останню дорогу, як і кожного героя. Поховали солдата на Алеї Слави Хмельницького. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.